Доброго ранку! Зараз ми будемо говорити на тему, яка цікава і дітям, і дорослим, і чоловікам, і жінкам. Про яку саме ви здогадаєтесь тієї інформації, яку я вам зараз донесу. Отже, слухайте. Валяння із шерсті виникло за 5 тисяч років до нашої ери. Прототипами були шматки шерсті у диких овець, вони падали на землю, скопчуючись всередині печер, потім відбувалося ущільнення вовни, та люди використовували її у вигляді підстили. У дикої вівці, до речі, шерсть не валяється, відсутні лусочки дозволяють волокну зщіплюватися між собою. Отож, з'явилася необхідність робити домашніх овець. Ось ми бачимо, це іграшки. А, до речі, найдавніша іграшкова відмежа було зроблено із овечої шкури, йому понад 4600 років. А ще не просто так вигадали люди робити такі речі. Адже овеча шерсть здатна знімати стрес і покращувати сон. Безумовно, якщо потримати в руках таку іграшку, всі проблеми десь зникнуть і настрій обов'язково підніметься. Саме на таку тему по завершенні нашого ефіру сьогодні ми будемо розмовляти з Іриною Солнцевою, майстром народної творчості об'єднання «Прибульжя». Я викидую всі ці листівки, не потрібні вони мені, тому що зараз ми будемо займатися гарними справами. Ви нам будете показувати, як ви це робите. Отож, розкажіть, що таке валяння взагалі шерсті для тих, хто не розуміє? І як це відбувається? Добрий день, уважаємо телестудія, уважаємо зрителі. Валяння із шерсті, як вже було сказано, виникло давно. Валяння відбувається з допомогою определених іголочок. Ми працюємо із синтепона, когда делаем игрушки, работаем с специальными иглами. За счет того, что иголка определяет определенную конструкцию, то есть она заточена в разных направлениях и трехгранная. За счет того, что она входит в шерсть, она спутывает шерстинки в одном направлении, когда она выходит из нее, она спутывает их в другом направлении. В принципе, весь процесс элементарный. Ничего складного. Ничего сложного. Мы сейчас вам и продемонструємо, покажемо, и під час цього процесу будемо підтримувати з вами розмову. Але перш ніж приступимо, я ось хочу показати величезну, просто практично кількість дипломів і нагород. Тому що, Ірина Солнцева, у вас є гурток, так? Да, ви є керівником гуртка. Розкажіть про цей гурток, хто може навчатися, з якого віку дітки можуть приходити і навчатися, тому що я бачу, що популярний, адже ось такий нагород доволі багато. Поділіться, будь ласка, з нами про ваш гурток. Я працюю давно, я займалася не тільки валянням із шерсті, я починала з узелкового плетіння, бісероплетіння, вишивка, тобто практично всі техники рукоделия, которые интересуют в данный момент. Также занимаюсь дизайном одежды, который меня интересует в данный момент как дизайнера одежды. Я овладеваю ими. И, соответственно, передаю знания своим детям. Я работала в лагере для детей и сирот. Мы частенько, не частенько, а практически последние годы с ними выступаем на фестивале «Золотые лелека». Сейчас меня пригласили в городской дворец творчества учащихся. Там создана студия «Чудеса из шерсти». Дети занимаются там буквально с разного возраста. Начиная от 6 лет, мы с ними начинаем вот с игрушек, может быть, с каких-то элементарных вещей, даже с простых браслетиков из бисера. Ну и заканчивая 15 годами, 16. Дети уже, которые постарше, они делают вот такие вот изделия, то есть это войлочная кукла. Скульптура з войлока, як це називається. Так, так гарно, така гарнюська. А ось іще, дивіться, я в руках тримаю зовсім такий гаряченький, свіженький диплом за участь в конкурсі одного образу Luxdey Volkswagen South of Ukraine 20-22 листопада цього року. Розкажіть нам, будь ласка, що це був за конкурс? Так, це конкурс дизайнерів України, який проходив в кінці ноября в Ніколаєві. Собрались дизайнери зі всієї України і Южного регіону. Я выставляла там свое платье валяное из шерсти. Я его покажу, оно же есть, да, у нас зараз, да? Да. То есть это, к слову, о том, что, подивите, что можно делать, скажем, вот из таких вот волокон непрядяной шерсти. То есть это у нас практически получается не тканый материал. А вот он же и теплый, и гарный. Он теплый, мягкий, пластичный, очень приятный к телу. Так, ну что?
показали, похизувалися, а, до речі, вони ще на змійці ззаді. Давайте приступати. Отож, показуйте нашим глядачам такий собі майстер-клас. Шановні ефіри, лише на програмі «Новий день» зранку вам можу дати майстер-клас по виготовленню іграшок. Будь ласка, Ірина. Значить, зготовлення ігрушки ми починаємо з начала самого простого. Ми беремо либо поролон, либо кусочки синтепона і робимо форму із нього. Берем иголку для валяния. Они продаются в специальных магазинах для творчества. Они разные по номерам, по своему назначению. Ну, конструкцию я уже, в принципе, рассказывала. За счет того, что она многогранная и в разных сторонах у нее заточки, она сваливает шерсть. Скажіть, тобто за нами да. Піти в магазини можна придбати будь-яку шерсть, вона ж різна буває, я далека від цього, тому... Шерсть різна, значить, різна. Для... Яка саме найкраща? Скажімо, для ігрушек ми використовуємо кардачос, вона отака, от як пушочком, структура напоминає вату. Для ізделій із одежди, для сумок, для ізделій інтер'єра, скажімо, ми використовуємо гребенну ленту. Ну, для того, что вот мы работаем с детками, мы применяем кардачёс. Зрозуміло. Значит, мы берем вот такую вот шерсть, берем подкладочку под нее и начинаем иголочкой, скажем, сваливать ее в какую-то форму. От ви займаєтеся, я буду вас трошки відволікати своїми запитаннями. Наскільки я знаю, що є валяння мокре, а є сухе. Да, це я правильно кажу? Правильно. А яка між ними різниця і яке от краще, наприклад, для діток? Мокре чи сухе? Яка між ними різниця? Мокре валяння якраз у нас використовується при виготовленні ізделій, одежди, сумок, тапочек і так далі. Тобто це там, де нам потрібно створити велику площадь ізделія. Сухое валяння – це вот якраз для каких-то таких маленьких приятних вещиць, які потім будуть радувати глаз і наш інтер'єр. Ну, в моєму розумінні мокре валяння – це ще вовну потрібно намочити, да, для початку, там, ну, водій чи я. Не зовсім. Діляється суха розкладка, потім шерсть збризгивається раствором. Спеціальним, так? Спеціальним раствором, да. І руками, і довгим катанням її, скажімо, в рулоні ми превращаємо це все в ізделля. Значить, ось ми бачимо, да, показують, що процес валяння, це ми голочкою так акуратненько цю вовночку вбиваємо. Буде у нас собачка, да? Да, собачка. Так. Ну, всі ігрушки, от, скільки от, по опиту судячи, ізготовлені в цій техніці, вони удивительно теплі. От, відчуття від них, як вроді би не живі. Ну, так, мені оцю куколку от так і хочеться, знаєте, гладити по голівці, гладити. Кстати, классно. К истории этой куклы. Вот, в принципе, с нее у меня началось валяние. Я решила сделать грелку на чайник, ну, потом просто одной юбки мне стало мало, и я добавила и сделала из нее полностью. А сколько часу у вас вышло на выготовление такой куколки, лялечки? Ну, скажем, для большой куклы времени уходит, ну, уже сейчас около недели, а сначала в районе месяца уходило. Бачите, шановні, це не так швидкий процес, не то, що взяв собі. Ну, скажем, если мы берем вот такой вот кусочек синтепона, потом для того, чтобы превратить его в окончательное изделие, ну, несколько дней, скажем, надо повозиться. Даже тем деткам, которые у меня занимаются во Дворце творчества учащихся, они уже это делают гораздо быстрее. Но все-таки нужно немножко приложить старания. Ну, как и каждому изделию, которое хочешь видеть в окончательном варианте. Так, а с какого века все-таки переважно детки приходят до вас заниматься? Ну, вот я говорю, самый младший у меня 6 лет. Да. И вот уже вчера девочка сидела, она делала снеговичка на новогодние праздники. Слушай, шановні телеглядачі, якщо ви захопилися, можна не витрачати свої кошти на якісь там, да, дарунки новорічні, а можна сніговичків самих наробити на ялинки, можна іграшок собі наробити і таким чином прикрасити свої будівлі. От для мене отакі іграшки, ну, особисто для мене, вважаються самими найкращими, тому що вони якось із дитинства. От, не знаю, чись вовна, вона така м'яка, ніжна. Ну, і такі приємні спогади, матеріал. Тому що натуральне. Все ж таки натуральне завжди саме краще. Так, ну а процес у нас йде. Зараз ми робимо хвост для тієї будучої собаки. Дуже, напевно, ще складно от форму, да, отак вирізати для того, щоб у нас отримався. Діло в тому, що собачка. Можна, звісно,
использовать заготовки. Можно делать заготовки из пенопласта. То есть, почему я делаю форму синтепоном? Потому что все-таки хочется достигнуть скульптурного эффекта. Uh-huh. Вот, при изготовлении, если делаешь изделия посложнее, куклы, лица, глаза, это можно сделать только вот в таком мягком материале, но уже набравшем прочности определенной. А в принципе можно работать, можно делать пенопласт, вырезать себе какую-нибудь небольшую формочку. Можно брать поролон. То есть фантазия не ограничена. Так, сколько мы сервируем, столько фантазии ми ж нема. Ось, наприклад, квіточка, яка гарненька, теж можна прекрасно собі вдома і прикрасити собі, поставити. М'якенька, ніжна. Клас. Да, это сделано с помощью мокрого валяния. Це мокре валяние. Вот в основном те поверхности, которые надо сделать, более большие, плоские и сложные, вырабатываются в том, чем управление. Это такая пара. Ослик и хлопчик. Это была новорічна композиция к началу гарна года така лошади. И, він, и обличчя такі, ну, справжні. Ну, и очі, и бровинята, и губки. Дуже гарно, так натурально. Так, ну, робимо так, набиваємо нашу собачку. Ну, изначально, я ж еще раз повторюсь, була форма, а далі ми вже її одіваємо, делаем бойову розкраску, скажу так. Робимо, щоб було гарно, щоб було красиво. Так, навіть змій у нас такий тут, горинич. Так, а ось, шановні телеглядачі, можуть бачити фото. Розкажіть, будь ласка, що це за фото? Вот это была работа победительница фестиваля «Золотые лилейка». Там мальчик делал куклу автопортрет. Угу, да. Это игрушки. Вот здесь достаточно разнообразные. Это мокрое валяние, тоже палантин. Изготовлен был в свое время. Это варианты одежды. Дизайнерские украшения, которые опять-таки в этой технике. Это плетение. Плетение. А. Да. Это интерьерные работы, которые опять-таки делают мои дети, которые у меня занимаются в кружке. Уже какие таланты. А це яка краса, погляньте. Это уже валяние из шерсти. Дуже популярно. Это валяние на шелке, на шифоне. Палантины. Останнім часом я от знаю, що популярні такі речі. Одяг такий. Ой, клас, дуже гарно. Это теж тоже призер фестиваля «Золотий лелека» 2013-го, по-моему. Тобто дітки стараються і виграють, і приємно, і корисно, а це? Це плетіння узелкове, вишивка, бісероплетіння. Тобто це одна з технік, яка теж наработана за багато роки. Ікона Остроградської Божої Матері. Опять валяння. Дуже гарні фото. Їх просто безліч. Ну, це то платье, яке ми взяли. А, і ось так, ось такі капці. Дуже гарні. Ну, так. Ну, режисери, що, переключайтесь трішки на нас. Дивіться сам про це, шановні телеглядачі, дивіться, як це відбувається. Але я можу сказати, що якби я почала пробувати, мені здається, що в мене б не вдалося зробити. Воно так здається, що дивитися легко, набиваєш собі, а насправді це дуже кропітка і важка справа. Справа, як і будь-який, потрібно навчатися. Тому, шановні діти, всі, хто цим кому сподобалось, захопилося, можете ось приходити в гурток до Ірини Солнцевої і робити собі такі іграшки, речі і отримувати нагороди на різноманітних конкурсах та участі. Крім того, що це достатньо складне тіло, можна ще сказати, що це дуже увлекательне діло. Наскільки я знаю тих взрослих, які брались навіть попробувати матеріал в руках, вот они пока не заканчивали игрушку до конца, скажем так, они не останавливались. Безумовно, що ж, якщо розпочав, то звичайно, що хочеться закінчити і бачити потім готовий свій витвір. Тобто сьогодні ми ще раз показали, що таланта меж немає, що можна робити із багато чого. Дуже гарні речі, особливо на це не витрачається. Тобто все, що вам необхідно, це придбати вовну собі і мати форму і потім уже виготовлювати. Да, і немного практичних. Але все прийде з часом. Всьому треба навчитися з досвідом. Так.
Я покажу немного еще другие техники. О, ну давайте, так, на декілька секундочок у нас є. Розкажіть про інші техніки, що це за техніка? Это то, что когда-то называлось макраме, узелковое плетение. Мы работаем из разных ниток. Если мы берем большой толстый шпагат, у нас получается интерьерное панно. Если у нас мы берем тоненькую ниточку, у нас получается прекрасное изделие, скажем, на руку или украшение. Дякую вам. На жаль, дуже мало часу. Я хочу показати, зрештою, що у нас вийшло. Ось ми зробили такий хвостик собачки, вушко, і дивіться, яка гарна іграшка. Ну, от просто, думаю, що краще і не потрібно. Стій. Дякую вам, Ірина, що завітали до нас. Дуже давно я хотіла познайомитися із цим видом творчості. Ось, слава Богу, мені це вдалося. Дякую, приходьте до нас ще, популяризуйте цей вид творчості.